Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про голодного Єті. Нам таке завдання давали додому, щоб ми прочитали про голодного Єті. На одній планеті жив голодний Єті. Це така людина, тільки снігова. На сніданок Єті їв лише котлети і лише ячмінним квасом запивав. Ну, а більш нічого. Ну, геть-геть, нічого. Ну, бо нічого в роті він не мав. От хіба що ногу, просячу ногу. Та є єць десяток смажених ум'яв. Потім наче серце з'їв борщу відерця. Пирогів з грибами з'їв приблизно з пуд. І тому, до речі, Єті наш надвечір в талії та в плечах надзвичайно схуд. Гірко плаче Єті. Я на цій планеті з голоду страшного дуже помарнів. Адже я нічого, ну геть-геть, нічого, ну й бо нічого зранку ще не їв. Ось такий наш голодний Єті.